Ханівуд і Львів. Ой, ілі лєпше єста і Львів, ніж Ханівуд. День добрий, пришестелі, здесь з України. Здравствуйте, вітаю всіх на моєму каналі, стоп, як завжди, вони потоважні, пане М'ятлів. А в тим фільмі чеки на цебі континуються досить інтересуючого і ексцентуючого формату грі батлі оф п'яту ярм. Ханівуд контра і Львів. Ктурен грен вібежиш, зачинаємо. Зачнемо нашу кулі многого проєкту, а єс не в Ханівуд, а він з о проєкці Ханівуд. Ханівуд Україна сну, ктурні двеці маєн лясну доміну, а те постаці з пензіон венше з часу на її утриманню є 100 гра типу Блецхайм, Пітойорн, ктурий може ми заробити монети повстатися на базі космосу. Це дає нам певність це до незавірності і перспективі гри хіба так? Грай 5 минут дзензі і заробляй пеньонзе. На початку не могли увірити власним очам, але є то спаржи так. Як можемо заробити? Перша опція це заробити купуємо спасики пчола на торговіску, а наступне генерувати доход в реальних пеньонзах. Друга опція є заробляння попри свікування бит в ПВП. Третья опция есть овели проще, то зарабатывание по представлению монет цены. Механика есть наступная. Сазон с джева грачи могут генерировать додатковые монеты и ставятся ЕОРС, узысковывать пассивный доход Зеспл. Если мы умеем Зеспола Ханивуд, есть то один и потенциальный систем. То профессионалисты, кто же знает цены на своей праце, а Зеспл склада цены с досвященных людей, может озабачить паченс на эмоциях в игре. Партнер же и инвестор же. Как видите, сруд партнера может зауважить очень ясный тваж Аминовец, Цосмос, Битмар, Окис, до старта и иные. А зараз перед землю до конкурента Ханівуд, а то є Львів. А він з Львів. Львів то пішла гра RPG з отвертим святом Блецхайм. Грачі ще мають святи фантаси, покуйонці і вхітанці створення знаєн яло Львівінс. По дотарцю до колекції Львів можна ужитися в вальці з іншими грачами виконуєнці задання. Задання Люб розгрівянці фабулін і любим. Поставлену механіком проєкту Illuvium є збирання і достовірність твоїх NFT Illuvius. Кожен Illuvium має своє повинуванство і клясон. Істетне п'янце кляса і п'янце колекція всіх з унікальним моцниним і слабким строном. Твоє Illuvium стає сильно потенше, коли вигриваєш битви і виконуєш завдання. Всіх засоби Illuvium вже в тим Illuvium в предметы можно халёвать на рынку NFT. Если есть заинтересованцы за рубёнц валют в игре Illuvium или с Illuvium, можешь скупить токен на Binance и зачёнца обставляние на платформе Illuvium, люб можешь обставить токены партнеров и их пулес фляс. Окей, порівняли Ханівуд і Illuvium. Illuvium то гра з гатунку заробляння P2P, яка вже чиєсі не є зла, але здобувана має місце на возраст. А з колеги Ханівуд похлюнув всі атути, а міновіться. Можливість заробляння в залі 2-5 мін, стабільна господарка, можливість забрання гри за собою, умірність досконалін, умірність у мисльових і інші. А вінник. По порівняному проєкту вигла Ханівуд, для того критулюємо музицівянство. До побачення на стемпі на межі.